Такий нюанс я хотів би сказати деяким майстрам-плиточникам. Дивіться, якщо ви хочете заробити бабосик і вам треба зробити умивальник, якщо ви вважаєте, що у вас ціна на виріб буде в принципі більша, ніж в мене, як мінімум, і ви вважаєте, що в мене якість нормальна, ви можете мене замовити умивальник, просто зробити зі своєю націнкою. Ви, скажімо так, і ви получите бабки, не роблячи, скажімо так, нічого. І я зроблю свою роботу і зароблю свої гроші, скажімо так. І ви не будете відволікатися на полу, десь там з відрами якимись стоять і ліпить умивальник, скажімо так. Це дуже незручно. Я по собі знаю, як це незручно робити умивальник там, де от його незручно робити. Тому якщо ви хочете заробити гроші, ви можете їх зробити навіть нічого не роблячи, просто дати мені замовлення, все. Зі своєю націнкою. Правильно? Правильно, я теж так думаю. Тому звертайтесь.